11 мільйонів розбрату. Нацслужба здоров'я вимагає від лікарні на Рівненщині повернути ковідні гроші. Чому між установами виник конфлікт та за чий кошт тепер виходжуватимуть пацієнтів? Жінкам при надії не місце у чергах. У Львові запрацював перший в Україні центр вакцинації для вагітних. Які там умови? Протистояння прикордонників. На рубежі між Польщею та Білоруссю знову сутички, але вже між правоохоронцями. Хто почав першим і чому мігрантів щодня більшає? Шинний ажіотаж. Навіщо міняти літню гуму на зимову і що буде, якщо цього не зробити? Експеримент від наших кореспондентів. Головні події України та світу дізнатися в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Лукашенку – трибунал, а країну під суворі санкції. Парламентарям європейських країн увірвався терпець. Голови міжнародних комітетів вимагають негайно розв'язати міграційну кризу і зупинити катастрофу на білорусько-польському кордоні. Сценарії пропонують такий – повністю заборонити польоти над Білоруссю і запровадити обмеження до всіх міжнародних авіакомпаній, які проігнорують цю вимогу. А проти самого Лукашенка та його режиму розпочати міжнародний судовий процес. Тим часом на білорусько-польському кордоні не до компромісу. Цієї ночі рубіж знову штурмували мігранти і сприяли їм у цьому білоруські правоохоронці. Вони озброїли нелегалів ножами та сльозогінним газом. Не бракує тих, хто хоче заробити на ситуації, і без українців тут не минулося. Ольга Жидецька далі. Білоруські військові разом із сотнею нелегалів намагалися прорвати польський кордон цієї ночі. Штурмували колючий дріт машиною, повалили стовпи, сліпили прикордонників лазером і стробоскопами. А ще роздали мігрантам балончики зі сльозогінним газом. Таке заявляють польські вартові кордону. Саме вони оприлюднили відео нічної атаки. Усіх порушників затримали. Ми маємо надзвичайну і небезпечну ситуацію. Білоруська влада цілила у польських вояків лазерами. Білоруські посадовці звинувачення в організації нападів відкидають. Запевняють, лише підтримують лад у мігрантських таборах і забезпечують їх речами першої потреби. Білоруська сторона приймає всі міри для того, щоб оказувати посильну допомогу. К лагерю організована підвозка води, підвозка дров, продовольствия, вещи, одеяла. А ситуація з нелегалами справді напружена. Мігранти миттєво розбирають гуманітарну допомогу від Червоного Хреста. За підрахунками білоруських силовиків, у таборі близько 2000 біженців разом з дітьми та вагітними жінками. Польська сторона називає цифру вдвічі більшу. Насуваються холоди, і всі ці люди ризикують замерзнути на смерть. Напередодні у прикордонній смузі знайшли тіло 20-річного сирійця. Це вже восьмий загиблий за кілька місяців загострення міграційної кризи. 26-річна Ум-Малак з Іраку на останніх місяцях вагітності з трьома доньками 2 місяці поневірялася між Білоруссю та Польщею. Це були найтяжчі місяці мого життя. Ми ледь в ставку не потонули. Вода була по груди. Я впала, одягу не було. Я захворіла. Наступного дня нас упіймали польські прикордонники. Я вже стояти сама не могла. Разом із тим жінка аніскільки не шкодує, сподівається на краще життя для своїх дітей. Мріє про Німеччину. І, схоже, її бажання може здійснитися. Влада Баварії заявила про готовність прийняти біженців. Принаймні розглянути їхні клопотання про притулок. Тим часом польська поліція пильно відстежує інші канали, якими мігранти намагаються прослизнути до ЄС. Напередодні на КПП у Білостоку в автомобілях виявили 20 нелегалів. Під варту взяли 3 перевізників. Це 2 українців і поляк. Їхні транспортні засоби та речові докази вилучені. Виявлених мігрантів передано прикордонним службам. Ще одним запобіжником для масового напливу нелегалів може стати зупинка залізничного сполучення з Білоруссю. Польща розглядає такий варіант. А ще не припиняє роботи зі зведення надсучасного паркану на рубежі. Завершити роботи планують до середини наступного року. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Тріумфальне повернення і не менш тріумфальне
звільнення. Ігорю Тельбізову, начальнику охорони Укрексімбанку, вказали на двері. Наглядова рада усунула його сьогодні з посади, хоча ще напередодні зустрічали оплесками. Саме це відео і викликало у суспільстві шквал емоцій, обурило навіть міністра фінансів Сергія Марченка. Він вимагав у наглядової ради банку втрутитися, бо така поведінка працівників свідчить, що вони не вважають побиття медійників протиправним. Разом із Тельбізовим звільнили його колегу Сергія Осіпова. Нагадаю, знімальна група програми «Схеми» брала інтерв'ю керівника Укрексімбанку Євгена Мезгера, тому не сподобалося запитання журналістів, і за його наказом начальник охорони та керівник внутрішньої безпеки скрутили оператора. Силою забрали техніку та намагалися стерти в нуль усе зафільмоване. Та відео, схеми відновили, і вибухнув скандал. Водія, який під наркотиками збив дітей у Харкові, випустили під заставу. Така інформація щойно з'явилася у ЗМІ. Утім, у прокуратурі це спростовують, кажуть, Дмитро Лисенко у СІЗО. Напередодні суд обрав йому запобіжний захід, 2 місяці арешту або 340 тисяч гривень застави. Хоча прокуратура клопотала про 10 мільйонів. На суді кермувальник своєї вини не визнав і не покаявся. Сказав лише, що не помітив дітей, бо задивився в телефон. Нагадаю, моторошна аварія сталася у четвер, 11 листопада. Позашляховик, не гальмуючи, рушив на червоний і збив на зеблі 2 13-річних дітей. Хлопця відкинув у бік, а дівчинку водій протягнув під бампером ще кілька метрів. Підлітки нині у лікарні. Ковідний скандал на Рівненщині. Нацслужба здоров'я вимагає від районної лікарні повернути бюджету 11 мільйонів гривень. Ці гроші медзаклад отримав ще навесні і витратив на підвищені зарплати лікарям, закупівлю медпрепаратів та кисень. А далі сталася колізія. Профільна комісія знайшла порушення і НСЗУ розірвала з медзакладом договір. Кошти витрачені, медичні резерви на межі, а хворих на ковід звозять у лікарню навіть з інших областей. В медичній проблемі розбиралася Сніжана Сидорук. Ми на території лікарні у місті Сарни. Тутешні медики першими на Рівненщині вступили в боротьбу з ковідом. Саме сюди наприкінці березня 2020-го почали звозити хворих з симптомами до того незнаної недуги. Тут померла і перша пацієнтка, у якої офіційно підтвердили коронавірус. Нас накрив жах, страх. Ірина на передові боротьби із ковідом від самого початку. Згадує, тоді навіть не розуміли, з чим матимуть справу. Поступила нас жіночка. Жартувала, нічого по ній не можна було сказати. Єдине, що була в неї задишка і кашель. Пролежавши в нас вона 4 години, вона померла. Ми не могли оговтатися дуже довго. І відтоді через лікарню пройшла не одна тисяча пацієнтів. До медзакладу везуть і нині з інших міст. А звідки ви? З Рівного. З Рівного сюди? Так. Да. У нас направлення ще везути. Тут диспансером направили до вас кодексу підтвердження. Лікарня визначена як госпітальна база для хворих із коронавірусною інфекцією. До кінця цього року мала підписаний з НСЗУ так званий ковідний пакет. Але навесні профільна комісія знайшла порушення і договір з медзакладом зупинила. Це порушення інфекційного контролю, мається на увазі розділення потоків пацієнтів, які з ковідом, а без ковіда. Далі команди, які працюють з ковідними пацієнтами, вони не мали бути залучені до роботи з іншими пацієнтами, а це також порушувалось. В них було ліків на 1 мільйон 200 тисяч гривень, там трохи більше, а у звітах вони звітували за 289 тисяч гривень. Нацслужба здоров'я вимагає повернути 11 мільйонів гривень, які перерахували лікарні за ковідних хворих у квітні-травні цьогоріч. Та головний лікар медзакладу з рішенням не погоджується. Каже, позиватиметься до суду, бо усі кошти вже давно витратили. Головно на 300% ковідних доплат медикам. З тих 11 мільйонів, фактично 9 мільйонів – це є фонд заробітної плати оцих людей. Плюс цей перелік входить медикаменти окремо, плюс засоби індивідуального захисту. Про відшкодування коштів у сумі 11 мільйонів гривень готується юридичне обґрунтування щодо заперечення такого позову і буде подано відповідні документи до Національної служби здоров'я. А поки триває суперечка, лікарня працює і далі приймає пацієнтів з коронавірусом. Реанімація та інфекційне відділення тут переповнені. Ця хвиля, ну якщо сказати, в разів 5-6 важче, ніж була перша хвиля. Пацієнти поступають важкі,
поступає багато, одномоментно. Три тижні працюємо фактично в холосту. Тобто нам ніхто не дає жодної копійки, ми працюємо на залишках. Такий наплив, як нас на сьогоднішній день, ми фактично за цей місяць десь витратимо фактично 6 мільйонів. А резерв у нас не безмежний. Що буде з лікарнею, коли резерви закінчаться, медики бояться навіть уявити. А розраховувати на Нацслужбу здоров'я вже не доводиться. Бо там категоричні. Кажуть, поки лікарня не поверне 11 мільйонів, додаткового фінансування не буде. Сніжана Сидорук, Тетяна Радченко, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. І поки керівництво лікарні та НСЗУ у суді доводитимуть, за ким із них правда, допомогти медзакладу вирішили депутати. Запустили на території лікарні нову кисневу станцію. Вона забезпечить життєво необхідним киснем не лише пацієнтів цього закладу, а й всієї області. Минулий раз, коли ми були в станах, ми зайшли в лікарню і побачили, що там, по суті, немає кисню. Так це було 5 місяців назад. Я тоді команду зібрала, кажу, дорогі мої, щось давайте робити, тому що центральна, по суті, лікарня, де всі люди, які будуть хворі на ковід, будуть лікуватися. Ми її вже підключаємо, і вона буде забезпечувати не тільки лікарню, а ще буде і давати можливість іншим лікарням брати кисень. А у Львові вирішили вагітним не місце в загальних чергах і створили для жінок при надії окремий пункт вакцинації. І такий в Україні поки що перший і єдиний. А від понеділка львівські школярі повертаються за парти. Щоправда, не всі, а лише молодші класи. Чому в області вирішили пом'якшити карантин? Про все розкажуть наші кореспонденти. Такого центру нема ніде в Україні. Тут вакцинують лише вагітних. Ми хочемо забрати жінок з тих черг, які є на вакцинацію, щоб вони не стояли в тих чергах, не інфікувалися там. Черг немає. Роблять щеплення лише за попереднім записом. Вагітним до чи після ін'єкції пропонують безкоштовне обстеження. А ще окрему палату, щоб відпочити після уколу. Палата денного стаціонару. Так, хто хоче, собі може присісти, є необхідність, жінка собі може прилягти і тут певний час собі відпочити. Марія на 9-му місяці вагітності. Після довгих роздумів і консультацій лікарів усе ж вирішила імунізуватися. Не було часу, бажання, трошки сумнівалася. Дуже багато за і проти. І дуже багато думок різних. Тепер я переконалася, що краще вакцинуватися, чим потім переносити важчі хвороби. Загалом в області щодня щеплюється понад 18 тисяч людей. Утім, цього недостатньо, бо за планом МОЗу щеплень треба на 5 тисяч більше. Нині на Львівщині повністю вакцинованих лише чверть населення. А для колективного імунітету слід втричі підвищити показники. Чомусь все-таки є недовіра до потреби вакцинації. Статистично навіть доведено, що вакцинація все-таки це є єдиний фактично засіб, щоб як не захворіти, то по крайній мірі перенести захворювання в досить легкій формі. І за доказами не треба ходити далеко. Це 8-ма міська клінічна лікарня Львова. І 90% хворих тут щеплень не мають. Із 212 пацієнтів 11 в реанімації. Сьогодні біля стін лікарні черг швидких із хворими немає. І вже кілька днів поспіль додому виписують більше пацієнтів, аніж ушпиталюють. Ми не можемо відзначити зараз безпосередньо в дану хвилину, що пік захворюваності пішов на спад. Проте є динаміка стабільності. Це вже є важливо, що немає прогресування. Тож істотного зменшення кількості хворих на Львівщині, за прогнозами медиків, варто очікувати вже наприкінці цього місяця. Анна Каменєва, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Нова доба і знову обстріли. Противник на Донбасі накривав вогнем Троїцька, Катеринівку, Гнутове та Золоте. Зафіксували армійці ворожий безпілотник. З нього поцілили гранатою в бік Чурмалика. Стримувати ворога – не єдина місія в українських бійців. Між атаками вони ще й встигають допомагати місцевому населенню. Наш військовий кореспондент Ігор Лаванок сьогодні був не в окопах, а в перинатальному центрі. Що там робив, дивіться далі. Краматорський перинатальний центр. Тут допомагають малюкам, котрі з'явилися на світ передчасно. Ось цей дитинок, він народився у нас вісом 800, але зараз цьому дитинку 24 дні. Він до сих пор вихаживається в ковізі, тому що він не тримає самостійну температуру. Карина ще звикає до нового статусу. Тепер вона матуся. Пологи були складними. Первісток Давид народився завчасно. Звісно,
кило 250 мальчик, сын Давид. Конечно, хочется уже домой поскорее, но лечимся, ждем. Здоровлення, поправлення. У таких інкубаторах немовлята можуть перебувати до кількох місяців. У Краматорському центрі таких кювезів 5, і то дуже мало. Пандемія додає проблем. Ковід часто спричиняє ускладнення у вагітних жінок. Тяжелі діти теж, к сожалению, бувають від ковідних мам. Їх кожен раз все більше і більше. І вони теж потребують спеціального уходу і точно так же спеціального обладнання. Тож медики звернулися до командування об'єднаних сил, і допомога прибула, звідки й не чекали. У рамках гуманітарного проєкту «Допомога Схід» заклад отримав іще 4 кювези, а також устаткування для інтенсивної терапії новонароджених із Франції. Це відкрита реанімаційна система для немовлят, спеціалізовані лампи для фітотерапії немовлят, медичні меблі, колектори молока та пляшечки для немовлят і дуже-дуже багато іншого. Вантаж медичного призначення прибув до України як волонтерська допомога за сприяння генерала Наєва, командувача об'єднаних сил ЗСУ. Тут народжують матері з Авдіївки, з Мар'їнки та інших населених пунктів, які розташовані в районі проведення операції об'єднаних сил. Ми робимо все для того, щоб жінки у стінах цього пологового будинку почували себе впевнено. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, подробиці, телеканал Інтер. У Парижі день пам'яті жертв наймасштабнішого в історії країни теракту. 6 років тому бойовики Ісламської держави захопили в заручники глядачів у концерт-голі «Балаклан» та також розстріляли гостей у кількох ресторанах і влаштували вибух біля стадіону «Стад де Франс». У цих атаках загинули 130 людей, близько 400 були поранені. Сьогодні до місця, де були скоєні злочини, прийшли високопосадовці та очевидці тих подій. Для багатьох ця рана досі не загоїлася. Усі чекають вироків для терористів. Ми вшановуємо ці події у той час, як іде суд. Це дуже знаково. Це додає новий колективний досвід, який ми підсумовуємо. Це історична мить для нас, для моєї особистої історії, а також для нашої спільної історії Парижа і Франції. Шукали скарби, а знайшли збіжжя. До того ж часів Другої світової війни. На Львівщині троє чоловіків дістали із землі 2 діжки із зерном, закопані ще у 40-х роках минулого століття. І для істориків тепер це цілий пласт для досліджень. Хто міг сховати бочки під землею, для чого і чому їх виявили лише зараз? Відповіді знає Христина Гашенко. Вони пішли полювати на скарби до лісу. Місцину обрали за 75 кілометрів від Львова. Взяли з собою металошукача і їм поталанило. Почав сигнал за сигналом, спробував, що таке заліз. Ну, метал. Почав копати. Троє чоловіків і гадки не мали, що там під землею. Сподівалися на матеріальні цінності. Після години розкопок добралися до дна. Якийсь час, поки докопали. Адреналін зашкалює, але бачимо, що не похоже, ну, ні на що не похоже. Бочка. Я кажу, так, є бочка, напевно, може спірт. Скарбом виявилися 2 металеві діжки. Коли чоловіки їх витягли, побачили написи німецькою мовою, датовані 1943 роком, а в одній із них було зерно. Так. Набери, Мико. Сльози на очах, але коли ще от іменно запах того зерна почув, то взагалі, тому що запах так, якби тільки вчора в бочку засипали. Найближче село до лісу звідси Чемеринці. Тут іще в 40-х, розповідають місцеві жителі, переховувались члени УПА, тож припускають, закопане збіжжя справа їхніх рук. Але я собі подумав, а можливо, то були запаси тих хлопців, які тоді ходили. Люди ховали, бо так було, але я подумав, а можливо, і такий варіант, тим більше, ви сказали, німецький бочок. За справу взялися історики і з'ясували, бочки справді належали німецькій армії під час Другої світової. Солдати зберігали у них пальне для військової техніки, а вже пізніше вояки УПА насипали туди зерно. Так хотіли вберегти односельців від штучного голоду 1946-го. Що його влаштувала радянська влада.
В той час на території України була поширена хлібозаготівля Радянським Союзом, який намагався забрати весь урожай в селян таким методом. 15 серпня 1946 року в Станіславові була селекційна нарада ОУН, на якій було вирішено, що потрібно протидіяти тій заготівлі будь-якими методами. І навіть вплоть до того, щоб закопувати зерно, ховати від каральних загонів НКВД. У металевій посудині збереглося близько 200 кілограмів зерна. Чому його не відкопали тоді, 70 років тому, досі таємниця. Це є суміш, ми так вважаємо, що тут є і пшениця, і жито, напевно, ну так, і жито. Так, от така суміш зерна. В одній, на жаль, не збереглося зерно, можливо, попала туди волога, а в другій зерно ще досить в доброму стані. Тепер науковці спробують посіяти зерно, щоб уже наступного року зібрати врожай. Снопи з колосками планують розіслати у музеї, щоб українці не забували про голодні 46-47 роки минулого століття. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Російські виробники добрив прориваються на український ринок і без маніпуляцій не обходиться. Лобісти запускають чутки про дефіцит сировини і високі ціни і обіцяють свою продукцію в рази дешевше. Експерти з фермерами забили на сполох і звернулися до Кабміну. Про які ризики вони кажуть і чим це може обернутися для вітчизняних хімічних підприємств, розкажуть мої колеги. Сьогодні жодне фермерське господарство чи посівна не обходяться без добрив. Вони підвищують врожайність. І на українському ринку добрив вистачає, хоча і ціна виросла. Та попри це, щороку лунають прохання до влади дати дозвіл на імпорт із Росії. Попытки російських лобістів відкрити ринок азотних удобрений для Російської Федерації продовжуються. Була зустріча в Мінапока по цьому питанню. В результате совместно с аграриями согласились, что открытие рынка будет иметь негативный эффект, поскольку это вызовет невосполнимый дефицит азотных удобрений в Украине порядка 4 миллионов тонн. Мы столкнулись с ситуацией, когда российские производители удобрений запускают разные слухи о том, что якобы Украина не в состоянии себя обеспечить удобрениями. Я могу ответственно заявить, что наши предприятия нагружены полностью. Например, черкасский азот на 100% нагружен. І насправді українські виробники повністю покривають потреби у добривах. А якщо дозволити дешевий імпорт, українська продукція стане неконкурентною. Але не через якість, а умови ціноутворення. Бо в Росії газ дешевший, а відтак і вартість добрив нижча. Якщо там відкрити ринок, то дійсно виробництво буде знищено. Заводи будуть зупинені. Ми отримаємо перше – остановку хімічних підприємств. Друге – це около 40-45 тисяч безробітних. Третє – і найголовніше – аграрний ринок стане повністю залежним від російських виробників удобрений. Вони устроять тут настоящий ціновий диктат. І схожа ситуація вже була. У 2014-17 роках Росія буквально завалювала український ринок добривами. В результаті власне виробництво майже зупинилося. Українська хімічна галузь була на межі вимирання. Обсяги виробництва знизилися на 80%. 10 тисяч людей втратили роботу. 2019-го уряд наклав заборону на ввезення російських добрив. Результат – зростання галузі на 40%. Будь-яка спроба сьогодні зняття ембарго – це фактично робота на найбільших російських виробників, таких як Єврохім, Фосагро або Уралкалі. Без власного виробництва ми фактично будемо на порозі великих ризиків щодо стабільної роботи аграрного сектору. Експерти переконані – запуск дешевих добрив із Федерації – сир у мишоловці. І українська влада поки не планує дозволяти імпорт. А хімики просять про підтримку власного виробництва. Союз хімиків предложив схему займа газу у правительства для того, щоб пройти зимний період без турбулентності і забезпечити посівну отечественними удобреннями. Аграрії ж таку ініціативу підтримали, готують спільне звернення в Кабмін. Ключове питання – чи зможе уряд та профільні міністерства захистити українського виробника? Ірина Марків, Василь Дендін, подробиці, телеканал Інтер.
Досі їздите на літній гумі, тоді ви екстремал. І тут навіть снігу чекати не варто. Достатньо мінусової температури та дощу, який перетворить дорогу на ковзанку. І задля того, щоб побачити на власні очі, наскільки некерованою може бути неперевзута автівка, наш Олександр Васильченко на спеціальному майданчику влаштував експеримент. А ще зібрав поради для усіх водіїв. Далі його матеріал. Василь у черзі на заміну гуми. Каже, машиною їздить щодня і зволікати з перевзуванням собі дорожче. Але ж безпека насамперед. Ажіотаж на зимові шини тримається вже кілька днів, розповідають продавці. Асортимент гуми на різний смак і гаманець, та автовласники обирають переважно імпортних виробників. В більшості своєму це країни Євросоюзу. Да? Там Румунія, Словенія, Словакія, там, Португалія, Іспанія, Італія. Та якщо одні перевзуваються своєчасно, інші тягнуть до останнього, а потім із першим снігом сотня аварій і місто в полоні заторів. Кількість аварій при ожеледиці збільшується в 5-6 разів або навіть більше. Під час дощу одразу в 2-3 рази. Тобто, якщо тільки починається дощ в Києві, особливо взимку, або там потужний сніг, одразу в перші хвилини поступають декілька повідомлень про ДТП. Моментально просто. Та чи справді проблема в гумі? І чи є істотна різниця між літньою та зимовою? Для того, щоб зрозуміти, як літні і зимові шини поводяться в холодну пору року, ми приїхали на спеціально обладнаний майданчик. А допоможе нам це продемонструвати інструктор з контраварійного водіння. Ну що, поїхали? Руслан Холявко, кандидат у майстри автомобільного спорту, пропонує провести експеримент. Спочатку на швидкості 40 км за годину, на зимовій гумі гальмуємо перед умовними пішоходами. Автомобіль зупиняється на безпечній дистанції. Не змінюючи шин, підвищуємо швидкість до 60 км за годину. Результат знову позитивний. Перевзуваємося у літню гуму. Швидкість 60. Авто із силою таранить умовних пішоходів, і це на сухому асфальті, каже інструктор. Сніг і ожеледиця значно збільшать гальмівний шлях. Змінювати резину потрібно при середньодобовій температурі плюс 5 градусів. Плюс 5 градусів та нижче вже потрібно змінювати резину на зимню, тому що вона буде більш дубова і вона буде значно збільшувати гальмівний шлях. Змінювати одразу необхідно всі 4 шини, наголошує Руслан. Утім, в холодний період необхідно змінити і стиль водіння. Автомобіль набагато легше їде юзом, і тому це потрібно також враховувати, і потрібно заздалегідь починати гальмування, набагато плавніше працювати з педалями, як гальм, так і газу, бо на розгоні також набагато легше запустити автомобіль в букс. Несвоєчасна заміна шин коштуватиме водієві майже 700 гривень штрафу або ж розбитого автомобіля. Олександр Васильченко, Геннадій Вівденко, Геннадій Анікенко, Олег Невідомський. Подробиці телеканал Інтер. Здолати гендерні стереотипи та стати успішною у своїй професії, а ще бути справжньою лідеркою. Саме по такі знання та навички молоді дівчата із 17 міст України з'їхалися до Києва, бо цими вихідними у столиці проводять серію майстер-класів. Побували там і наші кореспонденти. Як стати успішною? Такі тренінги для дівчат 14-22 років провели в столиці. Girl to Leader – безкоштовна програма від міжнародної організації Women Political. Її мета – долати гендерні стереотипи. Єлизаветі 18, вона навчається на факультеті міжнародних відносин і мріє працювати в майбутньому за фахом – дипломаткою або держчиновницею. На цьому семінарі хоче вдосконалити лідерські навички. Вирішила, що в цьому варто себе спробувати, тому що мала достатній лідерський досвід для участі в такій програмі. І мені просто було цікаво, чим все закінчиться. Утім, щоб потрапити сюди, одного бажання було замало. Потрібно було виконати творче завдання, відзняти відеопрезентацію. І впоралася з цим зо півсотні дівчат. У нашому випадку це була тема домашнього насильства. І я вважаю, що мистецтво – це одна із найяскравіших форм, в принципі, розкриття будь-якої критичної теми. Тому, в принципі, я вважаю, що мені це вдалося успішно. Закріпити свій успіх учасниці тренінгу спробують ще й на семінарі з політиками. Ті поділяться своїм досвідом і кар'єрним зростанням. Розкажуть, з якими перепонами стикалися початківцями і як розвивалися в процесі. Вони можуть різносторонньо прочувствувати всі ці сторони прохождення успіху і пообщатися з політиками, які розкажуть їм на практиці, як це дійсно відбувається. І ми проводимо роботу з молодим поколінням.
девочек, девушек, для того, чтобы молодые девушки и девочки становились частью процессов принятия решений. И наша цель, чтобы в будущем как можно больше женщин становилось во главе управленческого аппарата нашего государства. Майстер-класи триватимуть у столиці 2 дні. На них, окрім лекцій, заплановані ще й квести та вікторини. На думку організаторів, така програма допоможе учасницям краще засвоїти знання і стати впевненішими в собі. Публічні виступи сформують їхню думку, і тоді дівчата стануть справжніми лідерами. Василь Богайчик, Сергій Дубінін, подробиці, телеканал Інтер. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. А завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я ж бажаю вам гарного вечора та до зустрічі у понеділок.